про кредити говоримо далі. До Великої війни українці брали таких позик на десятки мільярдів гривень, попри те, що річні в середньому складали 510%. Яка ситуація зараз і як убезпечитися від потрапляння в боргову яму через мікрокредити, поговоримо із представницею Національного банку Ольгою Лобайчук. Пані Ольго, я вас вітаю. Доброго дня. Днями Нацбанк оштрафував компанію, яка працює під брендом «Швидкогроші», за надання завідомо недостовірної інформації. Розкажіть нам, про що йдеться і наскільки це взагалі розповсюджена практика серед таких компаній? Насправді це не єдині заходи впливу. Дана компанія, як було зазначено в релізі, проходила позапланову інспекційну перевірку. Це коли ми виїжджаємо на піднагляних і, власне, вже далі з ними працюємо. В даному випадку деталі, на жаль, сказати не можу, тому що це результати перевірки і, власне, вони є трохи закритими. Але якщо загалом по всьому ринку таких от мікрофінансових компаній, то так, це система надання Нацбанку на запит по зверненню громадян некоректної, неповної або недостовірної інформації, на превеликий жаль. І, відповідно, такої ж недостовірної, оманливої інформації часто надання самим клієнтам таких мікрофінансових компаній. Єдине, що хотіла б звернути увагу, фізичні особи зараз знову нарощують об'єми такого кредитування. Тобто знову росте кількість таких кредитів, яка суттєво впала в період 2022 року. І це дуже велика проблема, тому що ці кредити дуже-дуже дорогі. Національний банк вніс пропозицію до Верховної Ради, відповідно профільного комітету, який зараз розглядає нашу ініціативу. Це обмеження ставок, це оцінка кредитоспроможності таких позичальників і суттєве посилення наших можливостей з нагляду для недопущення оцієї боргової ями, так званої, яку, на жаль, люди свідомо або несвідомо самі себе заганяють. А деталізуйте, будь ласка, пропозиції, які має Нацбанк щодо регулювання цього ринку. Як в ідеалі він має працювати, аби, ну, з одного боку, у людей була можливість взяти такий кредит, але з іншого боку, аби це не ставало із кількох тисяч гривень сотнями тисяч гривень кредиту? Так, нашу ініціативу ми назвали «Відповідальне кредитування». Ми нічого нового не придумували, ми подивилися, як це працює в цивілізованих країнах Сполучених Штатів, Великобританії, ЄС та Азії. Насправді такі обмеження для таких швидких маленьких кредитів там вже є давно. Тому що це є велика проблема в тому, що вони є досить дорогими і не завжди фізичні особи можуть це оцінити правильно при підписанні таких договорів, бо це швидкі кредити. І люди не завжди розуміють, що вони роблять і скільки це коштує. Тому наша ініціатива передбачає обмеження ставки на рівні 0,8% на день. Зараз середня 2,5% на день, максимально 5%. Це дуже багато, надто дорого. Ми вважаємо, що 0,8% – це досвід, в тому числі, Великобританії. По нашим підрахункам, це достатня вартість і з точки зору мінімального доходу фізичних осіб, мінімальної заробітної плати, для того, щоб віддати таку вартість в місяць з цієї мінімальної заробітної плати. Бо зрозуміло, ці люди – це люди, які мають маленький рівень доходу міський, і, відповідно, вони ще беруть ці мікрозайми. Друге – це нам встановлювати додаткові вимоги до оцінки кредитоспроможності позичальників. Не має бути на особу по 40 таких кредитів. І всі проблемні. Тому, звичайно, це нам потрібно обмежити. І, відповідно, третє, дуже важливе, не працює регулювання без санкцій. І ми вводимо додаткову відповідальність в вигляді штрафів, досить суттєвих за кожен випадок, до наших фінансових компаній. Це вже спрацювало по колекшену. Так званий колекторський закон працює. І, власне, ми активно здійснюємо нагляд. І так само ми хочемо цю саму здорову практику перекласти вже на умови таких кредитів і на саме кредитування як таке. Фінансові компанії повинні дуже відповідально до цього ставитися, не тільки заробляти на прибутки. Пані Олю, дайте кілька порад, як не розоритися на мікрокредитах. І, ну, чи варто взагалі їх брати і в яких випадках точно не варто? Кредитування – це дуже хороша послуга, вона дійсно може допомогти людям в той момент, коли в них не вистачає якихось певних коштів от сьогодні і зараз. Мікрокредити, їх особливість, так, вони дуже швидкі, дуже мало інформації запитують у боржника такі кредитори. Тобто банки зазвичай роблять дуже детальну оцінку своїх клієнтів, фінансові компанії цього не роблять, за рахунок цього в них, власне, і дорожчі кредити, бо ризик неповернення вищий. І вони їх дуже швидко видають на досить невеликі суми. Проте
Дійсно, подумайте, чи вам потрібен саме такий кредит. Подивіться на сайті, в договорі реальну вартість цього кредиту для вас. І кредит – це перш за все зобов'язання. Його потрібно буде повертати. І от особа повинна розуміти, що якщо вона сьогодні бере 3 тисячі гривень, що через 2 тижні може потрібно буде повертати 5100. І вона повинна це усвідомлювати, що це зобов'язання нікуди не дінеться. І відповідно, дуже відповідально приймати рішення про такий кредит, якщо він дійсно потрібен, і особа може і здатна його повернути. Тобто емоційні покупки в кредит – це дуже погана ідея. От цього потрібно уникати. Пані Ольго, а що робити людям, які вже потрапили в цю боргову яму і немає у них змоги самостійно з неї вибратися? Ну, новий кредит, щоб погасити попередній, теж дуже погана ідея, це не вихід. Це просто ходіння по колу самої фізичної особи, кожен новий кредит для неї буде дорожчий. Тому потрібно збирати документи, підтверджуючи, що немає доходу, бо особа втратила дохід, скрутне фінансове становище, йти до кредиторів цими документами і просити про реструктуризацію. На жаль, такі кредити ніхто не анулює і ніхто не визнає такі договори недійсними, тому що особа свідомо їх укладала. І відповідно правильно домовлятися з кредиторами про те, що особа реально може погасити і в які терміни. Просто не сплачувати або якось ховатись від кредитора – це зовсім не вихід. Так, бо з кредитами головний трюк в тому, що ти береш чужі гроші, а повертати маєш свої, і тут уже не так приємно. Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами. Це представниця Нацбанку Ольга Лобайчук. Зараз коротенька пауза і ми продовжуємо.